Традиційно дні джазової музики відкриває проект «Джаз де Парі» на площі Театральній. У ньому братимуть участь переможці третього всеукраїнського конкурсу молодих джазових виконавців «Джуніор Джаз». Власне, концертна програма проходитиме, як завжди, в актовій залі обласної телерадіокампанії «Вінтера». 21 вересня для вас виконуватимуть європейський джаз музиканти австрійсько-німецького та швейцарського тріо. А ось другий день не обійдеться без сюрпризів. Гедлайнером фестивалю цього року є відома американська співачка Ліза Генрі. Її порівнюють з Еллою Фіджеральд. Ми довго з'ясовували таке питання, з якими музикантами вона мала бажання співпрацювати саме на нашому фестивалі. Її вибір була зупинена на тріо Олега Бутмана. Для тих, хто не зміг послухати виконавців наживо, телерадіокампанія традиційно презентує джазові вечори. З 22 по 29 вересня щодня вмикайте телевізори о 23:10 і ви матимете нагоду переглянути телеверсії усіх фестивальних концертів. Ми стабільно вже впродовж 12 років є постійним партнером і не лише партнером з точки зору висвітлення того, що відбувається в залі. У нас були різні проекти, у нас була пряма трансляція, монтуємо найкраще те, що відбувається в залі. І це практика останніх років показала, що такий варіант він більш гідний і більше в нього є шанувальників. Ще 2012 року під час ребрендингу організатори фестивалю розпочали співпрацю з відомою вінницькою дизайнеркою Людмилою Квєтною. Саме вона створила джазові образи нових ведучих Вінджаз-фесту. Ось і цьогоріч модельєр дивуватиме публіку вишуканими сукнями. Для того, щоб наші ведучі відповідали рівню той музики і тих музикантів, яких ми будемо бачити і слухати зі сцени фестивалю, ми, звісно, безусловно, будемо дуже старатися, щоб образи їх були такі ж гармонічні, щоб вони відповідали тому событию, тому мероприятию, якому ми будемо свідчителями. Не обійдеться 2013-го і без нововведень. Організатори вирішили зробити бронювання та купівлю квитків на концерти зручними та мобільнішими. З 27 серпня запрацює інтернет-каса. Проект створено за участі Департаменту культури міськради, головний розробник програми – IT-компанія «Спільна справа». У нас з'явилось вже ядро системи, яка зможе обслуговувати не тільки бронювання, как это будет происходить для джазового фестиваля, но и онлайн-продажи с поддержкой кредитных карт типа Visa и MasterCard. С последующей отсылкой электронных билетов со штрих-кодом на ваш e-mail адрес. Організатори фестивалю запевняють, 18-й джазовий буде не менш феєричний, аніж минулорічний. Деталі про перебіг Вінджаз-фесту та умови замовлення квитків ви можете дізнатись, завітавши на офіційний сайт фестивалю.